Доброго усім дня! Добрий ранок, Україно! Наша сонячна країно! Українці, щастя, долі, миру, єдності і волі! Слава Україні! Ви бачите, як я сьогодні гарнесенько вділася? Це тому, що сьогодні дуже велике свято. Сьогодні день незалежності моєї неньки України, моєї рідної України. Я дуже люблю свою Україну, але трапилося так, що майже уже 21 рік я мешкаю тут, у Фінляндії. Я забула з вами поздоровкатися. Добрий день, мої рідненькі. З вами сьогодні Наталка з Запоріжжя і Фінляндія. Хочу трошечки побалакати з вами на рідній мові, а тоді перейду на російську мову. А зараз хочеться мені дуже-дуже балакати на моїй рідній мові, бо я її дуже люблю і дуже люблю мою рідну Україну. Сьогодні велике свято, я вам сказала, велике свято. І в Києві у нас сьогодні парад. Мені моя онука Настюша прислала карточки. Вони пішли із своїм хлопцем на цей праздник подивитися, яка наша Україна і чого вона чого вона має за ці роки, як вона стала незалежною. А мені, я вам скажу так, мої рідненькі, дуже пам'ятаються ті роки, як я була маленькою дівчинкою, а тоді, як я зростала, тоді, як я ходила до школи, тоді, як я вийшла заміж уперше, у друге, вже у третє, як я виходила заміж, це вже була самостійна Україна. А у ті роки це була така велика-велика держава. Так що я хочу вам сказати? Те, що Україна незалежна, це дуже добре. Це дуже добре. Але якщо ми подивимося у ті далекі роки, як у нас хліб стояв 16 копійок, як у нас літом одне кіло помадорів майже стоїло 5 копійок, а огірки 7 копійок. А отакі великі-великі кавуни, які везли з Херсона, стоїли 3 копійки за одне кіло. На один карбованець можна було закупити стільки продуктів, що хватить на 2, а то й на 3 дні. А зараз що робиться? А що зараз робиться, любі мої, милі мої? Зараз є все. І в Україні, і в других країнах все є. Але немає грошей. Немає грошей. Як раніше пенсіонер мав 120 карбованців пенсії, і моя матуся такі гроші мала, а тато мали 132 карбованці пенсії. Це були дуже великі гроші. Дуже великі гроші, бо кіло самої найкращої ковбаси, сервілат або московська ковбаса, це стоїло 3 карбованці 50 копійок. А пенсія була у тата 132 карбованці. А зараз, ще тому, рік тому, як ще були живі моя матуся, я приїздила 3 роки тому в Україну. Це був 3 роки я була, як тому, як була в Україні. Так я ходила до магазину і дивилася, що одне кіло ковбаси стоїть
хорошої ковбаси стоїть половина пенсії пенсіонера. Так скажіть, за що ж можна купити? Тепер тільки можна прийти в магазин і понюхати ту ковбасу. І більше нічого. А молоко стоїло 24 копійки. Це те, що в магазині продають. А те, що привозять у бочках до двору, і люди приходять такими бітончиками і набирають, це стоїло 20 копійок. Так хіба це ж таке було молоко, як зараз? Зараз воно все зроблено із хімії. І сир написано. Не сир, а сирний продукт. Понімаєте, що таке? Але це не тільки в Україні так. Це майже кругом так. І в Росії, і в Білорусі, і в тих странах, які Казахстан, Узбекистан. Така сама ерунда. Але Україна, вона є Україна, Україна. Якщо ви, мабуть, не дивитеся і не слухаєте мого президента, а я слухаю і дивлюсь. Так він що казав? Що ми вже почали роботу про те, щоб Крим і Севастополь знову війшли до України. Я не знаю, я не увлікаюсь політикою, і канал у мене не політичний, але мені дуже хочеться, щоб усі ті люди, які живуть у Криму, оті татари кримські, і ті росіяни, і українці, щоб вони знову стали увійшли у состав України. Це буде дуже добре, це буде дуже гарно, це буде так, як треба. Але дуже багато було зроблено за ці роки. Наприклад, оці 3 місяці, що безвіз, наші люди їдуть на заробітчани, як їх називають, їдуть на заробітки у Європу. Це дуже добре. Це дуже добре, бо зараз в Україні нема де працювати, нема тих заводів. Я ж вам говорю, що я із Запоріжжя. Запоріжжя – це був такий великий, майже 1 мільйон людей мешкало у Запоріжжі. А зараз їх нема і 600 тисяч. Де вони ділися? Чи вони померли? Чи вони з'їхали до других країн, чи вони переїхали у другі області, ніхто не знає. Але тепер їх стільки. Так от, у моєму городі був завод «Запоростай», «Феросплав», «Титаномагнієвий», «Кремній полімер». Їх стільки було. Машина «Запорожець», вона ж була зроблена в Запоріжжі. І її ж можна було купити, і не треба було стояти в очереді, чекати в очереді по півгода. Не треба було. Ви приходите, пишете заяву, і через місяць-півтора ви можете вже купити свого запоріжця. Це хороша була така машинка, невеличка, але дуже хороша. Така дуже добра, така лагідна, така красива машинка. Вона ж була зроблена так, як Фіат. От. Дуже була хороша. І дуже бюджетна вона була. Вона не стоїла великих грошей. Таку машину могла купити люба сім'я, яка мешкає у тому ж городі Запоріжжі. Я не кажу про другі города. Може, там треба було стояти довго і чекати, поки дойде твій черед. А у нас ні. Місяць-півтора і, пожалуйста, беріть, заводьте, сідайте і їжджайте. От так. Мої рідні. Але ж я хочу ще раз вам проговорити, що дуже це добре, що наші люди мають таку потребу їхати і робити у європейських странах, заробляти гроші, а тоді ці гроші вони ввозять в Україну. І це дуже добре. Це дуже-дуже добре. Оце те, що я вам хотіла сказати, мої любі.
Оце те, що я хотіла вам трошечки розказати про мою рідну Україну. Я її дуже люблю. Але не можу я повернутися в Україну, бо ті гроші, які мені буде виплачувати моя рідна Україна, це дуже малесенькі гроші. На такі гроші майже не проживеш і 5 днів. Так що оце така історія вам. А зараз я відключусь, і тоді я вам розкажу, де я сьогодні була, що я купила. І це благодаря тому, що я тут мешкаю у Фінляндії, і що мені фіни платять хорошу пенсію, яку я заробила за 12 років. Я робила у Тюксі, ви знаєте, це університетська больниця. Я заробила пенсію, а тепер мені ще ділають доплати, і я маю хорошу пенсію. Тим самим я можу піти до магазину, до лавки, до базарю і купити те, що я хочу, і передати своїм рідним Україну. Я з вами не буду вам казати до побачення, бо я зараз знову включуся. Чекайте.